Воїни світла. Ці слова писали не про них, але сьогодні вони мають на них право, бо боронять українців не на менш важливому фронті – енергетичному. І кожного дня роблять неможливе можливим. Енергосистема України вже кілька місяців потерпає від постійних ворожих обстрілів. І саме від професіоналізму енергетиків залежить, наскільки швидко після атак у наших оселях знов з'являться світло, вода і тепло. Ми не завжди розуміємо, наскільки їм складно та важко. Вони почасти безперервно працюють по кілька діб поспіль, аби відновити електропостачання. Тож, маємо терпіння, пам'ятаємо, ці люди живуть поряд і так само пристосовуються до воєнних реалій. Про роботу 24/7 та власні лайфхаки виживання без світла у професійне свято працівників енергофронту далі. Вони працюють і в спеку, і в холод. Земляні роботи у мінус – справа несприємних. Але енергетики копають. Завдання – знайти пошкоджену ділянку кабелю. Дефект виявили, тепер мають замінити шматок дроту і відновити резервну кабельну лінію. Вона посилить надійність електропостачання лівобережжя Дніпра, кажуть фахівці. Кирило Шептій працює в енергосфері 15 років, зізнається. Кожна робота складна по-своєму, але обрав собі справу – роби, як годиться. Легче, коли тепло і коли немає дощу, коли не жарко. Ну, такого не буває. Тобто, самі розумієте, у нас завжди... Не знаю, как-то получается так, что то ли на солнце, когда жара в тени 40 градусов, мы на солнце с горелкой, с огнем работаем. Ну, не бывает такого дня, чтобы было хорошо. То есть или дождь, или жара, или холод, это все, конечно, влияет, это плохо, но деваться некуда. Попри обстріли та небезпеку, енергетики Дніпропетровщини продовжують планові та аварійно-відновлювальні роботи. Говорять, постійні атаки ворога збільшують навантаження на енергосистему. Додають також проблем холодна погода та споживачі, які починають вмикати додаткові електроприлади. Як результат, суттєво збільшується кількість аварій. У мирний час десь до півтора десятка заявок було на добу. Зараз і сотня, і більше. Всі бригади працюють 24/7. Тобто з тією метою, щоб якнайшвидше заживити і подати світло в оселі нашим клієнтам. Аварійні бригади енергетиків щодня виїжджають у поля і заново відновлюють живлення у містах та селах області. Причому часто ремонтують те, що ворог руйнує знову і знову. Зокрема, така ситуація на Нікопольщині. Вже 4 місяці кожного дня Максим Яценко повертає світло жителям району. Міняє з колегами електроопори, ліквідує пориви мереж, ремонтує пошкодження на трансформаторних підстанціях. Бувало таке, що по дорозі на робоче місце потрапляли під обстріл з артилерії, та бувало, ну, під час праці, прям, коли хлопці на вишці зверху біля нас, там, приблизно кілометр чи 500 метрів падали снаряди. Бувало таке, що працювали в Нікополі на березі Дніпра, почався артобстріли, ми сиділи у людей у підвалі, поки летіли гранати над головою. Відсіч ворогу енергетики дають об'єднаним фронтом, допомагаючи один одному. Зокрема, фахівці з Дніпропетровщини нині працюють вахтовим методом на Київщині, Одещині, Донеччині. 5 бригад нині відновлюють мережі й на Херсонщині, а поряд з ними трудяться фахівці з інших регіонів. Кіровато обленерго допомагає Херсонобленерго. Саме головне складнощі – це розмініровання. Це лінії наші, щоб нам сапери проходять, розмінірують. Це саме перше. Наробили вони добре. Росіяни. Бійці енергофронту кажуть, крім атомних електростанцій в Україні не лишилось генерації, яку б не обстріляли росіяни. Нині вітчизняна енергосистема продовжує оговтуватися після останніх атак. Енергетики працюють 24/7 і часто роблять неможливе, повертаючи в наші квартири світло і тепло. При цьому ми маємо пам'ятати, що вони живуть в таких самих реаліях, як і решта українців. І так само шукають способи обходитися без електрики. Буває таке, що в мене теж вдома немає світла, але пристосовуємось, наприклад, підігріваємо утрішню каву, наприклад, на свічки, за допомогою свічки. В металеву коробочку вкладається свічка, запалюється, зверху ставиться кружечка. Попри
усі перепони, енергетики продовжують тримати свій фронт, аби забезпечити безперебійну роботу енергетичної інфраструктури. І ми можемо їм допомогти. Затямте, аби не перевантажувати лінії. Після подачі напруги зачекайте 15-20 хвилин. Не вмикайте одночасно всі енергоємні прилади. І в години пік споживайте електрику ощадливо. У день професійного свята дякуємо енергетикам за їхню героїчну роботу та бажаємо їм стабільної частоти в мережах. І нехай світло буде не тільки в оселях, а й в душах. Переможемо темряву разом. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».